Добрий день. Сьогодні я розповім про видачу та оформлення довідки по зверненням за захистом в Україні. Тож, дана довідка надається іноземцю, який звернувся до Державної міграційної служби з метою отримання статусу біженця або особи з додатковим захистом. Дана довідка є дійсною до моменту отримання особи статусу біженця або особи, яка потребує додаткового захисту, або для визначення її статусу перебування в Україні. В день отримання відповідної заяви територіальний орган Державної міграційної служби видає особі без громадянства або іноземцю відповідну довідку, яка дійсна протягом місяця. У разі прийняття Державною міграційною службою України рішення про оформлення особі статусу біженця або особи, яка потребує додаткового захисту, дана довідка продовжується строком на 6 місяців. У разі, якщо особі було відмовлення у оформленні статусу біженця або особи, яка потребує додаткового захисту, Державна міграційна служба може видати довідку строком на 3 місяці, якщо особа оскаржила дане рішення в апеляційному суді або в інших інстанціях. Підставою для оскарження даної довідки є копія заяви до судових органів України або заяви про оскарження відмови у вищих органах Державної міграційної служби України. У випадку, коли дане оскарження триває, тобто триває судовий розгляд справи, дана довідка продовжується кожні 3 місяці. Тобто особа підтверджує, що йде розгляд справи, і їй видають продовження даної довідки. Щодо статусу даної особи з довідкою в Україні, то, на жаль, вона може тільки перебувати в Україні на законних підставах, але при цьому з даною довідкою вона не може, наприклад, вступити у шлюб, оформити собі дозвіл на працевлаштування та здійснити інші дії, які б надали їй підстави для законного отримання, наприклад, посвідки на тимчасове проживання в Україні. З приводу оформлення довідки на перебування в Україні або отримання статусу біженця або особи, яка потребує додаткового захисту в Україні, можете звертатися до юридичної компанії «Приходько та партнери». Наша консультація є безкоштовною.